мастір і неспокій. Сонцем душу жадібну налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра. Гуркочи у долю мою світе хвилями прадавнього Дніпра. Не жалій добра мені, людині. Щастя не жалій моїм літам. Все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам. Слава Україні! Дякую! Ну а зараз лазерне шоу, прошу! Що це спільне бачення з вами, можливо, хто ще не знає. Ми з вами 24 години на добу. Якщо в нас зникла трансляція, то це тільки з технічних причин. Ми відразу все відновимо і будемо надалі вам показувати все, що відбувається на Майдані. А зараз у нас на шоу. Show me.